Впевненим кроком на перевірку однієї з найбільших шкіл лівобережжя Дніпра. Сьогодні під приціл Держпродспоживслужби потрапила школа номер 139. У нас перевірка виконання протиепідемічних заходів, пунктів проведення тестування. Малышева Маргарита Олександрівна, головне управління. Директор навчального закладу тримається впевнено. Одразу демонструє запаси захисних масок та антисептиків. Що стосується масок, вам цього буде достатньо, якщо, наприклад, дитина прийшла без маски? Вони ж постійно повинні перебувати в масках протягом всього процесу. Дивіться, масок достатньо буде, тому що така установка, що діти приходять з власними масками. Якщо не вистачає, ми задіємо ті, які... Та першого зауваження довго очікувати не довелося. Розмітка, яка має розмежовувати рух дітей коридорами, добряче стерта. Але єдине, що вам необхідно поновити маркування, так, стрілочки необхідно поновити, для того, щоб діти бачили напрям руху. В аудиторіях для пробного ЗНО найголовніше – дотримання дистанції. Скажіть, будь ласка, чи повинна бути якась дистанція між саме партами та учнями? Звісно, при розташуванні місць для сидіння під час проведення тестування має бути дистанція між місцями для сидіння щонайменше 1 метр 20 сантиметрів. В кожному класі 15 місць для абітурієнтів, плюс зони для наглядачів. Приміщення мають регулярно провітрювати та прибирати. Ось, будь ласка, покажіть, так. У нас тут все є, ось відро. Так. Ганчіркою. Ось, будь ласка, у нас віник. Ну, я бачу, з відповідним маркуванням, для того, що це призначено для даного приміщення. Так. У туалетах у вільному доступі має бути мило, тепла вода та паперові рушники або електросушилка. Наявність мила є, і у вас безконтактний умивальник. Це дуже таке чудове рішення для того, щоб діти не торкалися ручки умивальника. Важливу роль завтра відіграватимуть шкільні медики. Вони мають перевіряти температуру на вході та вирішувати, чи допускати дитину до тесту. Ми на лобі провіряємо 36,4. Варто було спеціалісту перевірити журнал термоскринінгу працівників школи. Одразу викрилося серйозне порушення. На годиннику вже південь, а у списку жодного запису. Сьогодні у нас 9 число. Ті є вже частина працівників, які працюють з самого ранку. Хоча б та частина працівників, які працюють з самого ранку. Я вас розумію, але ви ж розумієте, що це є порушення. На цей раз у Держпродспоживслужбі вирішили обійтися усним попередженням. Директор божиться, усі недоліки усунуть. Стосовно температурного скринінгу, була буквально механічна помилка, сьогодні не встигли занести цей скринінг. Воно було вже усунуто, всі рекомендації, які були нам зроблені, взяли до уваги і будемо користуватися. Наразі перевірені усі 50 пунктів проведення пробного ЗНО в області. До 15 з них були зауваження. Це були такі незначні порушення, які були усунені протягом перевірки. Тобто це, можливо, десь було нечітке маркування, можливо, десь ще не були розставлені з дотриманням соціальної дистанції меблі в аудиторіях. Проте під час перевірок такі порушення були усунені. Якщо ж карантинні норми порушуватимуть під час тестування, у Держпродспоживслужбі закликають писати заяву до них. Та цьогоріч можна особисто не йти на іспит. У Міністерстві освіти передбачили дистанційне пробне ЗНО. Всі вони отримують бонусну функцію від завтра, можливість завантажити зошити з усіх предметів тестування, заповнити електронні бланки відповідей і 30 квітня отримати результат. У Центрі оцінювання якості освіти також нагадують, у абітурієнтів є право відмовитися від пробного тестування. Сесія пробного ЗНО в Україні розпочинається вже завтра. Винятком стали школярі з Києва, Чернігівської та Миколаївської областей. Через погіршення ситуації з коронавірусом у цих регіонах дату іспитів перенесено на 24 квітня. Єгор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11-го телеканалу.